Дев'ятий рік поспіль футболісти з різних міст України збираються у Бердичеві для участі у міжобласному турнірі з футзалу на призи Леоніда Копитка, тренера, який виховав не одне покоління талановитих футболістів. Цьогоріч до складу учасників ігор увійшли 8 команд, які представляли спортивні школи Бердичева, Полтави, Борисполя, Новоград-Волинського, Львова, Вінниці та Житомира. За словами заступника голови комітету з професійного футболу Федерації футболу України Мелетія Бальчуса, рівень гри бердичівських футболістів із року в рік зростає, розширюється і географія учасників турніру. У Бердичів є багато ентузіастів, в особі таких людей, як Копитка насамперед, Кірносенко, Клочков та інші, які вкладають душу, серце в те, щоб у футболі діти були чимось зайняті. І це приносить свої плоди, звичайно. В якому сенсі? У тому, що ці діти виростають потім великих футболістів. Ну, звичайно, не всі великих футболістів, але всі стають достатньо високо кваліфікованими футболістами, грають на різних рівнях, в тому числі в професійному футболі. Турнірів, подібних цьому, в області немає, говорить голова Житомирської федерації футболу та вихованець Леоніда Копитка Олександр Чернявський. Бажання взяти у ньому участь, каже він, виявляють як юні футболісти, так і досвідчені майстри м'яча та ветерани. Бердичівська футбольна школа – це дуже великі традиції. І я думаю, що це майбутнє як і житомирського футболу, так і українського футболу. Но сьогодні є і дуже багато проблем в бердичівському футболі. Сьогодні спортивні бази, футбольні бази, ну, дуже в плачевному вони знаходяться, стані. Один стадіон, другий стадіон. Якщо говорити про інші міста області, і той же Коростені, Новоград-Волинський, то в них сьогодні більш краще йдуть діла. Новенькі форми одягнуть футболісти Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи 1999 та 2000 років народження. Тренер перших Юрій Свирський отримав такого подарунка від Федерації футболу України. Вихованцям Леоніда Копитка кошти на придбання костюмів надав міський осередок партії регіонів України. Ми вирішили на своєму засіданні допомогти нашим футбольним, вірніше, одній футбольній команді у придбанні спортивної форми. І виділили кошти на придбання спортивної форми, а також на екіпіровку воротарів. І хочемо, ми робимо це для того, аби наші спортивні команди, бердичівські команди з футболу, достойно представляли і гідно наше місто у міжнародних турнірах різного рівня. Леонід Копитко початком турніру задоволений. Каже, власними силами не упорався б. Та дякує керівництву міста, Федерації футболу України, Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи та, звичайно, своїм вихованцям. Я хотів би сказати про таких вихованців, як Вілліслав Доманський, підприємець. Це людина взагалі з великої букви. Олександр Чернявський, голова Федерації футболу області. Геннадій Радзімінський, директор фірми «Бердичів Спорт». Та й багато інших. Я нікого не хочу обділити. Я їм хочу сказати велике спасибі за організацію та проведення турніру. Бо я один – це дуже мало.